Привіт, інтернет! Мене звати Ведута Валерій, і це мій канал на YouTube, де я розповідаю про свої пригоди з плівковими камерами великого формату. Сьогодні я розповім трішки про одну тезу, яка спливала в моїх відео, про те, що камери 4 на 5 дюймів – це такі класні камери, з якими можна легко експериментувати, заряджати туди всілякі різні плівки і взагалі все, що завгодно. Ось про це. Про що саме ми сьогодні поговоримо? Про те, що інколи, окрім ось таких холдерів, які зазвичай всі використовують для плівки, для зйомки, це холдер 4 на 5, два кадри в ньому, тут і тут, люди використовують і інші речі всілякі, які утримують різного роду плівку для зйомок. Для чого це потрібно? Інколи, наприклад, ви хочете пластину зі скла, а інколи ви хочете отплівку, а інколи ви хочете полароїд, а інколи ви хочете якийсь папір, я не знаю, ну і щось іще. Але от інколи ви хочете використати звичайну плівку формату 120. Багато є причин для цього, і основна це те, що, наприклад, зараз плівок типу 120 випускається багато, а плівок типу 4 на 5 випускається менше. Якась плівка там, де ви живете, може бути недоступна в форматі 4 на 5. Або, наприклад, просто банально ви кудись поїхали і хочете більше фотографій зробити. Або деякі фотографії ви не хочете витрачати на них плівку 4 на 5. Або у вас закінчилась плівка. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Ви розумієте, що рол-фільм – це багато кадрів, і це зручно, класно, і так далі. А в деяких випадках ви хочете просто протестувати плівку перед тим, як, наприклад, замовляти на 100 штук коробку. Для цього люди вигадали, для користувачів 4 на 5 камер вигадали ось такі холдери. Вони бувають дуже різні, і основна їх ідея якраз в тому, наскільки різні вони бувають, і в тому, наскільки вони зручні. Це штука, всередину якої заряджається звичайна плівка типу 120, і відповідно ось ця частинка, це фотографія, в даному випадку в мене 6 на 9. Але є і дуже екзотичні холдери. Наприклад, є холдер 6 на 12. Дуже класно, я би хотів з таким поекспериментувати. Мені подобається 1 на 2 співвідношення сторін. І є 6 на 17, тобто повна така панорама. Є певні обмеження на те, які об'єктиви там використовуються. Але в цілому ідея така, що можна використовуватись плівкою і отримувати фотографії, окрім того, що на таку плівку, ще й незвичних форматів. В мене от конкретно цей холдер 6 на 9. Що це таке і для чого воно потрібно? Ваша камера, аби користуватись саме цим холдером, тому що в цілому, умовно кажучи, я бачив два типи. Це щось типу цього. Тобто ви знімаєте скло, задню частину камери і ставите туди цей холдер. Я зараз покажу, як це. І другий варіант, він більш зручний. Випускає такий варіант Calumet. Це, умовно кажучи, сплав ось цих... Це, умовно кажучи, сплав оцих двох речей. Це коли ось тут, вгорі, є такий типу тримач, і воно вставляється як звичайний холдер в камеру, і ви фотографуєте. Це самий зручний варіант, але на мою камеру воно не підходить, тому що в моїй камері такі вушка стирчать, там, де холдер входить в камеру, і неможливо скористатись такою моделлю, хоча вона суперзручна. Тому в мене є така штука. До речі, не моя. Отже, що це, з чим його їдять? Начебто все супер просто. Є ось холдер, в нього треба зарядити плівку. Ну, ви як звичайну камеру, тут є такий замочок, lock-unlock, відкриваєте його, і коли він відкривається, всередині ось така, ну, ніби, що це касета, чи, ну, штука, коротше кажучи, там мамії всі, хасельблади, щось типу, все ви дістаєте з тримача, з задника, якусь таку штуку, в якій є плівка. Тут, звичайно, є місце для плівки і місце для порожньої катушки. Все начебто як відбувається, як зазвичай, тільки плівка обертається з цієї сторони через ось цю передню сторону, якби на виворіт. Сюди так само, як в принципі в звичайному холдері. І ви заряджаєте сюди 120-ту плівку, все як звичайно, накручуєте, ставите це назад в холдер, закриваєте його. І тут знову ж таки цей lock-unlock, закриваєте до кінця lock. Тоді ви кілька разів, в інструкції пишуть, що для цього холдера це 7 разів
ви відматуєте, і з'являється у віконці цифра 1. Тут не треба заглядати, як в деяких холдерах, треба заглядати число на рекорді. Тут не треба, воно просто нічого, ви бачите плівку тут. І відповідно ви вставляєте цей холдер в камеру, виймаєте шибер, фотографуєте, перевертаєте його, тому що він кодований. Є світла сторона і червона, і відповідно вам треба якось з собою домовитись, яка сторона для вас означає експонований кадр, яка ні. Повертаєте його на місце, тиснете, тут є такий перемикач, його натискаєте і два рази перематуєте, у вас наступний кадр, все супер, все круто, і ви фоткаєте. Як це відбувається з камерою? Тобто у вас є камера, і ви спочатку її розкладаєте. Ну, я так розумію, що якщо ви фотографуєте, вона у вас розкладена і стоїть на штативі. Ви її, як зазвичай, фокусуєте, приводите там все до ладу, як ви хочете, композиція, там все, що ви хочете. Об'єкт ваш зйомки, якщо за портрет, він там не рухається, ви наводите фокус. І в конкретно моєї Vista на склі є позначки для різних форматів, і є позначка для 6.9. Тобто, що буде в кадрі, я бачу на склі. Кадрування тут досить точне. Ну, точне кадрування. Так? Тоді вся оця історія повністю зі склом, вона знімається. Весь цей час те, що ви фоткаєте, не рухається. Ви берете холдер, вставляєте його сюди, і тут є такі замочки графлок. Ними це все защіпається. Ось вони тримають. Тоді ви виймаєте шибер, фотографуєте, як зазвичай. І ставите шибер назад, ну і далі. Робити все, як зазвичай. Як з іншого, де здається дуже важко, але в принципі це не так і важко. Плюс у вас будуть всі можливості цієї камери. Але от, наприклад, якщо у вас така камера Lingov і вона має далекомір, то ви можете використовувати шкальне фокусування. Там. Ну, коротше кажучи, це може бути не так вже і довго. Коли ви закінчили з цим холдером, ви від'єднуєте графлок, дістаєте ваш холдер, берете знову ваше скло, яке ви мали би кудись покласти, щоб його не розбити, ставите його назад і фокусуєте, фотографуєте, робите все заново. Процес не те, щоб швидкий, але з іншого боку, якщо ви фотографуєте пейзажі, архітектуру, інтер'єри, він дуже зручний. В цілому, так, тому що ви можете мати два формати і свій 4x5, і якийсь 6x12, наприклад, панораму, 6x17, одну камеру, мати об'єктиви, які покривають все поле кадру з рухами, ви можете рівняти перспективи і все це робити. Вам не треба друга камера. От, наприклад, я не хочу володіти якоюсь ще однією середньоформатною камерою або брати із собою. Це набагато легше. Тобто, то можна взяти два таких, і це буде там половинка якої-небудь броніки за вагою. І ви можете вибирати дуже зручно, дуже гнучко. Знову ж таки, якщо це формат, наприклад, якого немає на цих камерах середньоформатних 6x12, наприклад, його не існує. Ну, треба спеціальна камера, ну, коротше кажучи, ви зрозуміли, так? І, відповідно, це такий досить зручний спосіб. Що казати про експлуатацію, от з мого досвіду, чого ви, мабуть, не знайдете в інтернеті, якщо ви не бачили людей, які фотографують на це. Що такого є тут цікавого і незвичного? Це те, що, в принципі, саме цієї моделі холдера треба читати інструкцію, по-перше. По-друге, вона не дружить з плівками ламографі. Я знімав на плівку ламографі 5 разів за життя, але вона з ними, цей холдер з нею не дружить. Тут якимось таким чином валики, які рахують механічно, коли починається плівка, в ламографі чи тонший папір цей рекорд, чи тонша сама плівка, коротше, щось із цього тонше, і коли воно проходить крізь ці валіки, воно просковзує, воно не рахує нормально кадри, у вас один кадр є, потім три кадри нема, потім один є.
І друге, це те, що в інструкції прям так і пишуть, що буває таке, що ви звели, тут два рази треба звести курок для того, щоб примотати на наступний кадр. Що ви звели два рази, один раз, а другий ні, і на півкадра, відповідно, плівка у вас не перемоталась. Тоді цей, тут є такий ще один, як це називається, ричажок, що це воно таке. Ви на нього тиснете і перемотуєте далі. Тобто він відпускає цей механізм, який не дає вам перемотувати плівку далі. Відповідно, що якщо щось сталося з плівкою, відпускаєте, перемотуєте далі і знов фотографуєте. Такий є нюанс, який треба знати, тому що от знову ж таки там от треба тримати оцей ричажок, чи треба його один раз натиснути. От в інструкції пише, що треба один раз натиснути. А хоча здавалося, бо та, чи, а якщо ви будете його тримати і перемотувати, ви можете перемотати, а це можливо, можливо так взяти, тримати його і крутити. Ви можете перемотати всю плівку до кінця. І другий такий нюанс конкретно цієї моделі, це те, що шибер, він виймається, ну просто... Настільки легко. Я вперше в своєму житті бачу, що ось і немає ніякого запобіжника, який отримає. Тому що в звичайному холдері тут є запобіжник. Я можу ось взяти за шибер, і воно не буде випадати. А тут немає, і відповідно, якщо ви його дістаєте, ну в сумці, начебто його можна зберігати так, але якщо внизу щось є, воно може зачепитися і зробити це. Начебто можна тримати так, але тоді його треба дуже обережно виймати, тому що, знову ж таки, ви можете взятись за шибер і витягнути. Оце такий експлуатаційний нюанс, який варто враховувати, якщо ви будете чимось таким користуватись. Загалом, річ зручна і корисна, і дозволяє вам суттєво розширити можливості того, які плівки ви можете використовувати, або додати якийсь формат незвичний, якщо вам такого хочеться. От мені, наприклад, хочеться. Класна штука, вона відносно недорога. Звісно, якщо ви кажете про 6x12 і 6x17, то це типу $300 за ось це, а це щось типу 100, там, в залежності від кондиції цієї штуки. І найбільш вдалі, на мою думку, робить Horseman. Такі оптимальні за ціною і вдалі з точки зору якоїсь експлуатації там і так далі. Тому в цілому я раджу, хоча я зрідко користуюсь, я зробив фотографії на слайд, коли ще Е100 не була в 4x5, я знімав одну слайдову плівку на цей холдер, супер класно, супер зручно. І в цілому я рекомендую таку штуку. Раджу, якщо у вас є камера, то ви можете перетворити її і на середньоформатну також. Якщо ви знімаєте на 4x5, це така в мене шматочок, можливо, серії з 2-3-4 відео про те, що можна робити з камера 4x5 з точки зору плівок, наскільки вона гнучка в цьому випадку, навіть цифру можна ставити, наскільки вона в цілому гнучка до медіа конкретного, яке ви можете з нею використовувати. Сподіваюся, було корисно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що б ви хотіли ще дізнатися чи почути, що вам може розповісти фотограф, який практикує таку зйомку і друк. Всім пока, до нових зустрічей.